Ну, ви знаєте, я не є таким великим експертом в банківському секторі, але в мене є, ну, от я можу поставити ті запитання, які мене хвилюють, наприклад, по пані Гонтарів. Чому частка економіки Росії до сих пір присутня на економічному ринку України? Чому російські банки вільно себе почувають в економічному просторі України? Це мені не зрозуміло. І тому, ну, в мене от на рахунок цього в першу чергу виникають запитання. Ще запитання виникають на рахунок того, що чому не було пояснення оце гігантські провали гривні по відношенню до долара. Ну, розумієте, можливо, вона щось робить, але в публічній площині, взагалі, в площині пояснення, ну, досить мало зроблено Національним банком, які кроки робить, чому кроки ці робить. У мене складається враження, і я думаю, що не тільки в мене, в суспільстві, що, на жаль, Гонтарєва, ну, живе ще в якомусь тому часі, не в цьому.